Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, бігла тільки через місточок, вхопила клиновий листочок. Бігла через гребельку. Та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає. Та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора. Та й став гнати додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається, Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, там вхопила кленовий листочок. Біла через гребельку та вхопила водиці крапельку, Тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогна. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, а ввечері стала доганяти до двору. А дід вже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя Люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через ребельку, вхопила водиці, крапельку, тільки пила. Тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козуб, пас увесь день, а ввечері погнав додому. Та тільки надігнав на дорогу, а сам на простець пішов. Став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба. Чи ти пила, чи ти їла, а коза знову своєї. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистали в ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі, бачить коза, зайчикова хатка стоїть. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує... Хтось є в хатці? Зайчик і питається, А хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже, Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. тут тобі кінець. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубом, сидить і плаче. Коли йде ведмідь? І питається, чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А ведмідь, от я його вижену. Побіг він до хатки. Хто, хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі кінець. Злякався ведмідь. Ні, каже зайчику, не вижену. Боюся. От знову пішов зайчик, сів під дубом та й плаче. Коли це йде вовк і питається, а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав. А от вижену. Побіг вог до хатки та й питається, Хто, хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі. Як коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами, Сколю тебе рогами ніжками затопчу, хвостиком замету, Тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже зайчику, не вижену, боюся. Зайчик ізнов пішов, сів під дубом та й плаче. Коли біжить лисичка? Побачила зайчика та й питається. А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить. А лисичка, от я його вижену. Де тобі, лисичко, вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, а то ти. А от вижену. Побігла лисичка до хатки та. А хто, хто в зайчикові хатці сидить? А коза з печі я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі кінець. От лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюся. Пішов зайчик, сів під дубом і знову плаче. Коли це лізе рак не та й питається, чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? То ходімо, я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав. Та не вигнав, і лисиця гнала, та вигнати не змогла, а то ти. А от вижену, от поліз рак у хатку та й питається, а хто, хто в зайчикові хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами. Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак все лізе та лізе, виліз на піч та, а я рак не борак, як ущипну буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі та з хати побігла тільки й видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так вже ракові дякує, Та й став в своїй хатці жити, поживати.